Андрій Наконечний із Буцнева Тернопільської громади створює ковальські вироби за давньою технологією. У 81 рік він досі працює в кузні. Та роблю підкову. Кузню, каже чоловік, зробив ще його батько. Будівлі 95 років. Коваль розповідає, працює тут з дитинства. Технологію металу я не знаю. Я знаю по-старому, по-простому, по-ковальську. Виріс в кузні. Ну і так придивлявся, як тато робить, а тато мені підказував. І так роби, так роби, так роби. Та так і пішло. Андрій Наконечний зараз на пенсії. Раніше, каже, працював ковалем в будівельно-монтажному управлінні в Тернополі. На роботу взяли без диплома, розповідає чоловік. Я прийшов туди і сказав, що я так і так хочу до кузні. А що ти кінчав? Нічого не кінчав. Дай трудову книжку, я не маю. І так. І то я подивився, що я роботу вмію. І так мене той вот. І так я 10 років там проробив. Андрій Наконечний розповідає, виготовлення однієї підкови займає менше години. Двома руками то працює ще. Як коня коні, як коні кує. Було таке, що ми з татом 16 коні кували за день. 16, а 16 по дві підкови, якщо маю передні ноги. Ну то 16, 32 підкови. Крім підків, купа роботи колись було. Знаєте, навіть був такий, не як то, поговор такий. Щоб без коваля ще ніхто не побудувався. Зараз попит на ковані вироби менший, розповідає Андрій Наконечний. Переважно, каже, щоб щось підкувати, звертаються односельчани. Кому передасть свою справу, коваль поки не знає. А кому передав? Хто хоче? Ковальська робота – то є тяжка робота. Не дурно, що йдуть ковалі з 50 років на пенсію. Ну, а мені, я з дитинства полюбив ту роботу. Мені деколи навіть приємно не взяти гроші, а ту роботу зробити. Лілія Лобур, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопільщина.